Про психічне здоров'я наших громадян далі говоритимемо з Олександрою Машкевич, директоркою департаменту медичних послуг Міністерства охорони здоров'я України. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Олександро, вітаю вас, слава Україні! Вітаю, героям слава! Пані Олександро, а скільки, чи маємо цифри, скільки громадян відчувають вплив війни на свій психоемоційний стан? Ви знаєте, що я можу сказати? Вплив війни відчуває кожен громадянин нашої держави. Незалежно від того, чи це є дитина, чи це є працездатна, да, наші громадяни, чи це є люди похилого віку, чи наші військовослужбовці. Тому говорити про цифри, ну, відверто скажемо, всі громадяни в нашій державі відчувають на собі цей вплив. Якщо ми підемо далі і будемо оперувати цифрами, які нам надала Всесвітня організація охорони здоров'я щодо прогнозування того, а скільком же ж нашим громадянам в подальшому буде потребувати допомога, психологічна підтримка і більш така вузькоспеціалізована направлена медична допомога. То ми тоді кажемо про те, що згідно з дослідженнями близько 15 мільйонів громадян зазнають тяжкого впливу якраз військових подій на них і близько 4-6 мільйонів наших громадян будуть потребувати більш вузькоспеціалізованої медичної допомоги. Тому ця цифра, звичайно, вражаюча, але держава не стоїть на місці і працює над тим, щоб всі громадяни, які потребують підтримки психологічної або в подальшому лікування у вузького спеціаліста, цю допомогу змогли отримати. Угу. Ну, і оскільки ви представляєте Міністерство охорони здоров'я, як саме держава планує надавати або, можливо, вже надає психологічну підтримку українцям? Яким чином громадяни можуть її отримати? Чи є у вас інформація, можливо, скільки людей вже отримали психологічну допомогу на первинній ланці? Я вам можу сказати про те, що держава одразу почала реагувати на ті виклики, які перед нами постали. Ще в минулому році ми, розуміючи, як Міністерство охорони здоров'я, розуміючи те навантаження, яке впаде на медичну систему, тому що ми з вами свідомі того, що будь-яка проблема, яка замовчується і не вирішується на її початках, вона потім перетворюється для держави в величезний тягар. Ми знаємо, що не надання першої психологічної допомоги несе за собою, знаєте, як кожен долар, який витрачений на надання цієї допомоги, він потім дасть економічний позитивний ефект у розмірі 4 доларів. Якщо цього не робити, звичайно, ми потрапимо не тільки в кризу ментального здоров'я, але ще й, на жаль, економічну кризу, тому що працездатне населення, маючи ментальні проблеми, на жаль, потім знижує свою працездатність і не може нашій державі принести ту економічний, да, позитивний ефект. І, звичайно, Міністерство охорони здоров'я відреагувало це наступним чином. Ми запровадили спеціальний пакет медичних послуг в програмі медичних гарантій, який передбачає надання первинної психологічної допомоги і первинних інтервенцій, пов'язаних саме з психіатричною допомогою на первинній ланці медичної допомоги. Це означає, що лікарі первинної медичної допомоги на сьогоднішній день проходять навчання з цих інтервенцій, які запроваджені Всесвітньою організацією охорони здоров'я і можуть надавати цей вид медичної допомоги безпосередньо у себе, да, на первинній ланці. Тобто будь-яка людина може звернутися до свого сімейного лікаря, до терапевта, або якщо це є маленька дитинка, то можна звернутися до педіатра і отримати комплекс послуг з першої психологічної допомоги. І у разі, коли лікар виявить більш глибинну проблему, то такий пацієнт, така людина буде плавно перескерована до вузького спеціаліста для надання більш такої вузької допомоги, більш глибинної. Держава на це виділяє, звичайно, кошти. Все це профінансовано на сьогоднішній день Національною службою здоров'я України. І я хочу наголосити і сказати всім нашим громадянам, що вони не повинні боятися йти до свого сімейного лікаря і говорити з ним про свої проблеми, про свої переживання. Кожен сімейний лікар, ну, я можу сказати вже зараз, більше 20 тисяч наших лікарів пройшли курси
з цих інтервенцій вони вже опанували навичками надання такого виду медичної допомоги і психологічної підтримки. І до цих лікарів можна звернутися. Я завжди говорю, що сімейний лікар – це є та людина, до якої ти повинен приходити від народження і практично до своїх останніх днів. І він повинен бути для тебе як член родини, від ти повинен йому довіряти. Тому, переборюючи оцю стигму, коли ти не розумієш, що з тобою відбувається, тобі соромно прийти до свого лікаря, все ж таки треба опанувати себе, сказати собі, що я готовий за собою піклуватися і піти до того спеціаліста, який зможе тобі допомогти і в подальшому тобі підказати, до кого тобі звернутися, дати направлення і зробити це в першу чергу безоплатно і в другу чергу якісно. Угу. Ми говоримо про психологічну допомогу і як спосіб запобігти можливим психологічним проблемам, але ж ми знаємо, що і психосоматичні розлади можуть розвиватися. І от на вашу думку, на що громадянам варто звернути увагу, якщо вони почуваються не в нормі, що нині норма, а що ні? Знаєте, складне запитання. Іноді люди не розуміють, що з ними відбувається. Вони переживають, в них є відчуття внутрішньої тривоги, в них може бути порушений сон, вони не можуть заснути, може втратитися апетит, можуть звичні такі їх ритуали, знаєте, буває, людина встає, п'є каву, і воно їй приносить задоволення, вони можуть її нарадувати, можуть нарадувати діти, можуть бути проблеми з увагою. Звичайно, на всі ці моменти треба звертати увагу, і не лише самій людині, а все ж таки треба говорити про те, що ми є люди, і ми є соціальні створіння, тому всі оточуючі, які знаходяться поряд з нами, родина, близькі, колеги, вони повинні теж замічати, що з людиною щось не так. І важливо дуже ставити собі запитання і своїм оточуючим, своїм рідним і близьким. Ти як? І, можливо, це запитання буде таким поштовхом для людини, щоб зрозуміти, що дійсно зі мною щось відбувається і мені потрібна допомога. Міністерство охорони здоров'я завжди пропагувало здоровий спосіб життя і завжди говорила про те, що піклування один над одним – це є важливий компонент не тільки фізичного здоров'я, а й ментального. Тому звертайте увагу, будь ласка, на своїх рідних, на близьких, самі на себе і не соромтеся говорити про те, що з вами щось не так. Звичайно, люди в нашій країні, на жаль, вони мають певну стигму. Тобто вони соромляться йти до психолога, вони соромляться говорити про те, що, я якийсь ненормальний, мені треба до психіатра. Це абсолютно нормальна практика, коли людина відчуває себе зле, піти до свого лікаря, поговорити з ним відверто і виявити цю проблему. Це основне завдання. А далі вже, звичайно, все в руках безпосередньо твого сімейного лікаря, твого спеціаліста, який тобою займається, і тебе як людини, яка повинна піклуватися про своє здоров'я, здоров'я своїх близьких і оточуючих. Угу. Пані Олександро, ми переважно до цього моменту говорили, напевно, про цивільних. А які програми психологічної реабілітації діють для військовиків? Яка допомога надається родинам загиблих воїнів? Ми, як Міністерство охорони здоров'я, опікуємося всіма громадянами нашої держави. І, звичайно, для нас, як для амбасадорів здорового способу життя і амбасадорів ментального здоров'я, в принципі, не є важливим, до якої соціальної групи ти відносишся. Але, тим не менш, ми розуміємо, що найбільш вразлива група, якраз яка має проблеми з ментальним здоров'ям, це є ветерани, члени їх родин, сімей. І ми розуміємо, що у кожного з нас, звичайно, є або знайомий ветеран, да, або є хтось, хто зараз служить в лавах ЗСУ. І при Міністерстві охорони здоров'я створений центр реабілітації психологічної спеціально для ветеранів війни. Він називається «Лісова поляна». Вони на сьогоднішній день приймають надзвичайно велику кількість ветеранів. Вони впроваджують у себе на базі новітні практики безпосередньо лікування посттравматичного стресового розладу, тому що саме у цієї групи громадян найбільш часто виявляється ПТСР. І
вони на сьогоднішній день знову ж таки проводять як центр, да, ментального здоров'я, проводять тренінги в регіонах для тих психологів, лікарів, які працюють безпосередньо з ветеранами. Пані Олександро, я перепрошую. Ми почули Лісова Поляна. На жаль, у нас завершується просто ефірний час. Ми скоро будемо передавати слово нашим колегам з інших каналів. Я вам дуже дякую. Це дуже корисна розмова. Я сподіваюся, що хтось це почув і вирішить піти таки до лікаря. Це Олександра Машкевич, директорка департаменту медичних послуг Міністерства охорони здоров'я України. Вибачте, що коротко. Дякую вам дуже. На все добре. Дякую. Будьте здорові. До побачення.